Медицина крокує в цифру, і мова не лише про надання медичної допомоги чи послуг, але й про соціальний фактор. До прикладу, впровадження цифрового медичного висновку кандидатів у сімейні форми виховання. Міністерство охорони здоров'я переконують, що це покладе край бюрократії та постійним чергам, а ще прискорить процес влаштування дитини у сімейну форму виховання. Як впроваджуватимуть діджитал, розпитаємо Марії Карчевич, заступниці міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю, бажаю здоров'я. Навзаєм. З квітня в Україні завдяки цифровізації дещо спрощена процедура подачі документів для кандидатів в сімейні форми виховання. Цифровий медичний висновок. Розкажіть, як це працює, будь ласка. Що треба зробити людині, яка хоче взяти дитину під свою опіку чи усиновити? Це один із проєктів, над яким ми працюємо спільно з колегами з Мінсоцполітики. Власне, те, що стосується медичної сфери, це є питання спрощення саме проходження медичного огляду. На сьогодні ми говоримо, що до реформування зараз людина, яка хоче стати усиновлювачем, вона має пройти близько 5 лікарів, і цей процес є досить забюрократизований, тому що все відбувається в паперовій формі. Тому ми працюємо над нашою частиною для того, аби спростити, по-перше, процес. Ми ініціювали відповідні зміни до сімейного кодексу. Очікуємо, що парламент їх ухвалить найближчим часом. Після змін, власне, людині потрібно буде звернутися виключно до сімейного лікаря, який уже за потреби сформує електронний медичний висновок в електронній системі охорони здоров'я про те, що людина з медичної точки зору може бути кандидатом в усиновлення. Далі такий медичний висновок за запитом людини, дані можуть передаватися уже на соціальну сторону, знову ж таки в автоматизованому вигляді. Якщо сімейний лікар буде бачити, що потрібно додаткові консультації більш вузькопрофільних фахівців, то він має право також залучити їх до такого огляду. Власне, в цьому буде спрощення. По-перше, це є цифровізація процесу, щоб людині не потрібно було і на медичній, і на соціальній стороні збирати документи, кудись їх носити. А по-друге, це, власне, зменшення кількості візитів, кількості лікарів, до яких потрібно звернутись. Адже єдина точка входу – це буде сімейний лікар. Пані Марія, а раніше у міністерстві повідомляли, що працюють над оптимізацією процесу щорічного огляду дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Тобто буде впровадження для них цифровий медичний висновок? І якщо так, то що це дасть? Так, це справді це друга частина процесу, тому що з однієї сторони це є кандидати в усиновлення, з іншої сторони це безпосередньо діти, яких мають усиновити, і так само для них передбачається, що буде такий ж самий електронний медичний висновок, і, власне, уже батьки, які усиновлюють таких дітей, будуть розуміти, якщо є певні захворювання, як доглядати за дитиною, який потрібен догляд профільних фахівців, в тому числі і з медичної сфери. А яким чином загалом цифровізація дозволяє піклуватися про дітей? Маю на увазі не лише про стан їхнього здоров'я, але й, наприклад, про соціальний фактор. Які досягнення за останні 2 роки ви би могли відмітити? Те, що стосується народження дітей, те, що стосується вагітності і пологів, насправді в умовах війни було багато спрощень. Перш за все, у нас вже кілька років діють електронні лікарняні, в тому числі вони використовуються і за категорію вагітність та пологи. Крім того, ми впровадили можливість для наших українок, які за кордоном, також сформувати дистанційно такий медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Адже розуміємо, що багато вимушено покинули нашу країну в умовах воєнного часу. Тому для них впроваджена можливість дистанційно сформувати медичний висновок. А також минулого року парламент ухвалив відповідні зміни, і тепер вагітні мають можливість самостійно обирати час, коли йти в декретну відпустку. Тобто це може бути і після 30-го тижня вагітності, уже за рішенням жінки. Вона подає заяву до свого лікуючого лікаря і обирає. Загальний період тривалості декретної відпустки залишається незмінним, як і відповідні соціальні виплати.
Крім того, за 2 роки воєнного часу також ми впровадили за рахунок підтримки наших іноземних партнерів і телемедичні рішення для вагітних. Було отримано безкоштовно кількасот медичних приладів, які дозволяють дистанційно спостерігати за станом плоду вагітної вдома і через спеціальне програмне забезпечення передавати показники, це близько 30 параметрів по стану плода до лікуючого лікаря, який таким чином може уже спостерігати і давати певні рекомендації для жінки, яка перебуває вдома. У нас менше хвилини залишається, але я хочу вас запитати, а які ще проєкти МОЗу у плані в сфері цифровізації можуть бути реалізовані найближчим часом? Ну, якщо можна, звісно, про це говорити ще. Один з таких знакових проєктів – це є кабінет пацієнта. Ми плануємо, що осінню він запуститься, і це буде можливість для пацієнтів через Дію або через медичні інформаційні системи користуватися функціоналом онлайн обрання свого сімейного лікаря, тобто укладення декларації з лікарем чи розірвання декларації. Крім того, також ми працюємо над євроінтеграційними проектами. Це є питання впровадження системи верифікації лікарських засобів для того, аби можна було здійснювати контроль за безпекою та якістю лікарських препаратів. Крім того, також це є спрощення реєстрації лікарських препаратів, це є електронні системи, які стосуються донорської крові, безпеки якості крові та її компонентів. Загалом це кілька десятків різних проєктів, над якими ми працюємо. Пані Марія, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу з вами розмову і, звісно, за вашу і ваших колег роботу. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Була у нас на зв'язку. Дякую. Бажаю вам здоров'я і гарного дня за можливості. Спасибі. На все добре.